православні русини. В ефірі передача «Недосказаної». З вами я, Олена Копенець-Барта і отець Димитрій. Добрий день! Добрий день, дай Боже, всім нашим братям і сестрам, русинам і русинкам і всім людям благої волі. Тема нинішньої передачі – століття возрождення православ'я в Ужгороді і на Закарпаттю Карпатської Руси. В Ужгороді і в Закарпатті прибували мощі предтечі Христового Іоанна. Як приймав народ наш сісю святиню? На цих днях прибував святий предтеча і креститель Господній Іоанн своїми мощами в Ужгороді. І по цілому Закарпаттю, і у многих кафедральних соборах, храмах і монастирях тисячі і тисячі людей прийшли поклонитися тим мощам, попросити у святого Іоанна предтечі благословення на духовні труди, дітям молитву на школу, а болящим ісцілення, проблемним людям, котрі мають свої проблеми, щоб Господь молитвами Іоанна розрішив такі проблеми. Ну і ясно, що молилися ми усі у мощі Іоанна за мир у нашій державі, за мир у єдинстві нашої церкви канонічної православної, бо так нам важливо жити в мирі і у злагоді. Учасниками круглого стола на тему століття возрождення православ'я в Ужгороді і на Закарпатті Карпатської Руси було прийнято обращення до наших людей. Які основні його аргументи? Учасники круглого стола на тему століття возрождення православ'я в Ужгороді і на Закарпатті Карпатської Руси обратилися із таким легким, благодатним братським обращенням до наших православних людей. Удивительно, що це обращення якби віє теплотою благодаті, радості духовної, що ми в центрі Європи, в древні карпатські русини, обладаємо 1150-літньою православною вірою і таким же сроком письменністю. Мало які народи в Європі мали тоді письменність свою і перевод священного писання. А наш слав'яно-руський язик, котрий став матрицею церковно-слав'янського, так і оказався у тому центрі, коли Кирил і Мефодій перевели священне писання, і ми з того часу отримали православ'я на землях подкарпатських. Но потім пішла історія, потім пішла Австро-Венгрія, потім гонення, напасті, а потім прийшов час, коли у 1921 році наші люди великим православним собранням в Ізі, Ізянським собором, його називають дослідники, восстановили після падіння католицької Австро-Венгрії, восстановили Карпато-Руську православну церкву Восточну, яка була також реєстрована, такою була прийнята у Чехословацькій державі, такою була прийнята і Сербською православною церквою, яка послала нам свого першого єпископа Досифея для упорядочення духовного життя. Іменно в чому говорили учасники круглого стола. Якщо б Прага не вмішалася у духовне життя русинов, якщо б лично Масарик не говорив про те, що не треба дати русинам свободно вертатися в православ'я, якщо б спеціальні служби Праги не провокували конфлікти і розділення між русинами, то вже в тоді 20-ті роки ми мали можливість, восстановивши Карпаторуську православну церкву Восточну, яку би сперва возглавив єпископ Досифей, а потім, ізбравши з русинов єпископів, можна було создати синод, і була б національна Карпаторуська церква Восточна. Ну, а возглавляв би її уже не простий єпископ, а з титулом блаженніший. Но потім не вдалося, і грозилися розколи, і преподобний Алексій, ісповідник нині Карпаторуської, видя опасность раскола, отказався від вибору
на єпископську кафедру і тим самим сохранив єдинство церкви, но під омофором патріарха сербського. А от коли ми вже вийшли в состав Руської церкви, то такий омофор прийняв на себе патріарх Руський, а з 91-го року предстоятель Української православної церкви блаженніший Онуфрій. І так учасники стола дають таке обращення. Дорогі браті і сестри, жителі Закарпаття, історичної Карпатської Руси, поздравляємо всіх вас, наших православних людей, із 30-літтям державності незалежної України і со століттям Всеправославного Ізянського собора от 19 августа 21 года. Восстановивши тисячолітню Карпато-Руську православну церкву Восточну, ту церкву, котра має начало із времен святих Кирила і Мефодія, а також їх учеників, тих самих учеників, які устроїли, заснували наш Рушівський, древніший в Європі православний монастир, добавлю від себе, в якому почалося книгопечатання раніше від Іоанна Федорова. Знання нашої подлинної історії – залог того, що наш народ не буде подвержений утраті історичної пам'яті і угрозі асиміляції між чужими народами. Благодаря Кирило-Мефодіївському восточному християнству і церковно-слав'янському язикові жителі Карпатської Руси, нині Закарпаття, сохранили своє духовно-національне лице як русини, хоч зато добавлю від себе всегда биті і при Австро-Мадярщині, і при Совєтському Союзі, і нині. Сохранили історичну пам'ять, сохранивши таке компактне розселення на своїй звичній землі під Карпатами. Цей столітній юбілей важний нам людям і днеска, коли неправославні опоненти наші додівають нас, як вище тисячолітньо православних, що якби наше православ'я, якщо московської, привезеної на совєтсько-українських комуністичних танках у 45-му році. Учитує всього 76-ліття прибиття совєтсько-українських танків і століття возрождення в Закарпатті Карпато-Руської православної церкви Восточної, а також всього лиш 30-ліття державності незалежної України, офіціально такі і подобні аргументи отвергаємо. Ми православні і здавна. У місті з тим, будучи з 91-го року гражданами України і християнами Української православної церкви канонічної, призиваємо держати в єдинстві з Святою Церквою, молитися у мирі в єдинстві нашої общої любимої держави. Отці-основателі Всеправославного Ізянського собора, котрі возродили в Закарпатті Карпато-Руську православну церкву Восточну, як і весь собор Карпато-Руських святих, прославлених іменно уже в Українській православній церкві, найстануть для нас тим безпримерним подвигом, котрий во всі времена і нині воодушевляє наших людей держатися канонічного православ'я, сохраняє в ньому все духовно-національне багатство нашого древнього народа под Карпатами. Желаем нашим людям мира, здравия, благоденствия, любви до храму і молитви, до церковних наших древніх русинських напівів, к церковно-слав'янському наслідію, з желанням все це нетлінне багатство передати і своїм потомкам. От імені учасників круглого стола протерет Дмитрий Сидор, руководитель Інституту історії і філології в Ужгороді. Талергов – невосполнима утрата для народа русинов Лемку. Чому європейська общественність до сих пор прикриває злочини Австрії проти народа русинов? Концентраційний лагер смерті Талергов дійсно, як ви кажете, невосполнима утрата для народу русинов Лемков, а також для всіх русинов, у якому лучшу часть народа, там і православні були, і уніяти, згноїли австрійці-католики, фанати у своєму концлагерю смерті. То правда, що
Помагала Росія тоді русинам і в Америці, і в Європі, но їх помощь не могла бути основанням для такого убийственного уничтожения еліти русинського народу у формі, прямо етнічної чистки. Наприклад, Галичина і, до сих пор не змогла вернутися к істокам своєї галицької древності і превалює там до нині ото новоавстрійське, що придумали австрійці. Однако, як пишуть дослідники, для молодих, так і для старих лемків русинов слово «проталергов» до сих пор визиває горькое чувство обіди. Це названня концентраційного лагеря, котрий більше не существує в фізичному смислі, но стався у тілі народа як неізлечима рана. Це місто, де нечислимо є число величайших русинських мислителів і активістів русинського народу умерло від болезней, демонстративних казней, закопували людей у глину в ями, від голода, переохлаждення. А щоб ще додати оскорблення к травмі для тих русинов, пишуть дослідники, то коли люди вижили, оті позирають, як позорні для Австрії события, котрі розворачувалися внутрі лагеря, в конечному счету були забиті і прикриті, преступно скриті. Тепер там лише аеропорт на тій землі. Я був на тому місці, уже постійно ходимо там на молитву. І так больно, що на тому місці, де кров, кости, боль, мучення, просто воєнні самоліти. Лагерь для інтернірованих талергов був відкритий у 14 році, у началі Першої мирової війни, і созданий був, як казали офіційно, із метою заключення в тюрму тих, хто всього лиш буде симпатизувати Російській імперії. Удивительно, убивати людей за симпатії, навіть словесні, другій державі, навіть ворожій, не було оснований ні в які времена, кроме австрійського. Да, і в Америці, коли йшла війна, то японців загнали у концлагеря віддільні, но там з ними то не робили. Многі дослідники нині і завтра, і нам полюбилося, що американський русин Старик Поллок написав про це статті. Він так і пише, що в той час, як другі можуть забити про те, що произошло у сірокові роки у лагері на Україні Граца, наш русинський народ усе буде помнити. Це була часть народу русинов, состояща не із предателів або повстанців, а із мирних фермерів і священників, котрі подвергалися репресіям і мученням від рук жорстокої імперіалістичної власти Австрії. То, що було утрачено там, уже ніколи не може бути по-настоящому восполено і восстановлено. Для народу русинов от 5 літ маємо вже учити наших дітей цим событіям, аби ніколи наші русини, наші маленькі, не забили ото зло, яке зробила славна, європейська, нібито демократична Австрія, котра й нині з позором криється, прячеться, робить від, що ніч не було, і так і не хоче признати, хоча б сама признати за собою зло, як геноцид русинського народу. Вічна пам'ять всім нашим мученикам-русинам за віру і за стойкость в ісповіданні своєї національності русин. Вот як маємо пам'ятати подвиг наших предків. Недавно прийнятий закон про корінні народи в Україні, де упоминаються лише українці і татари, а правителі упоминають іще 47 національностей в Україні, но без упоминання народу русинов. Це може бути і це якась провокація властей проти народу русинов? Думають многі так. Русини – тисячолітній народ Закарпаттю під Карпатами, який попав в СССР не по своїй волі,
дулом автоматів радянсько-українських комуністів у 46-му році, 1946 році. І злочини українських комуністів були великі, які, до речі, хочу усе напоминати, розмовляли з русинами на чистій українській мові, а і збивали русинський народ. Народ був лишений всіх прав. Силу отобрані були від русинов 6 русинських школ і переведені на українські школи з українською мовою, з усіма будовими землями. Нова українська влада, коли би хоч мала мало чести, то включила би русинов в число корінних народів, бо ми сформувалися і пентуй на всій землі і проголосували за создання цієї держави незалежної України з радостю, а котра той же, то та держава, котру ми будували, приступила до знищенню пам'яті народа, корінного народа Закарпаття, його прав і свобод. Це не просто помилка, це злочин, котрий не має срока давності. А хто має поганий слух, ми повторимо. Етот закон не помилка, злочин, котрий не має срока давності. Його можна і збігнути, якщо в скорому часі Верховна Рада введе у число народів, які признаються корінним народом, і русинов. Ну і ті другі народи, котрі на то мають право. І так, не забуваймо, злочини, котрі нині робляться, злочинці думають, що не забудуться. Не забудуться. Рано чи пізно за все треба відповідати. Ми, русини, не злопам'ятний народ. Ми православні, ну і частину греко-католики, но ми нині в Закарпатті вже їм мирно. Практично між католиками, греко-католиками, православними не є конфліктів. Нам внесли з Києва новий конфлікт, завели сюди Раскольничівську ПЦУ, щоб все одно була війна. Ми все це фіксуємо, записуємо. А це буде, дасться тому, правова оцінка маленько пізніше. Русини, держимося в єдності. І навіть якщо ми себе переділимо на православну часть і на греко-католиків, не даймося просто так, щоб нас руками такими голими взяли чужі люди. Держимося в єдності. Ми корінний народ. Вище тисячолітній, котрий себе помнить, має свою віру, свій язик, культуру, компактне розселення. А значить, ми тільки благодатний корінний народ. Ми чекаємо рішення влади України у цьому вопросі. 19 августа православні в Ужгороді праздновали столітній ювілей возрождення Карпаторуської православної церкви. Це може й стати поводом православним Закарпаття по-новому оцінити свою церковну історію і свій статус канонічності в составі Української православної церкви. Можуть. І то зробила навіть Українська православна церква, котра нагородила наші дві єпархії статусами, які возглавляють митрополіти. Тобто не случайно, а іменно заслужено наші єпархії маються возглавляти митрополітами. Тобто, указуючи древність цих єпархій, а головне мирних єпархій, а головне у Закарпатті 99% люди канонічної церкви. Ми з вами говорили вже про столітній юбілей нашої православної церкви. А тому так нам важливо розуміти, що аби нам ніколи не подносили у такій примітивній формі чужої, як помне кажуть, уткися в Закарпаттю появило московське православ'я. Не появилося, не було і не буде у нас своє Києво-Мефодіївське, тисячолітнє православ'я, древніше, ніж Київське, і тим більше Московське. Но ми сьогодні уєдно із Руською православною церквою по домофорум і святійшого патріарха Кирила, і блаженнішого митрополита Онуфрія, ми в Закарпатті маємо єдинство, перебуває в канонічній церкві благодатній, спасаючій, а остальное нас не цікавить. І чужинці, і неуки нам тут ніякі не совітники. Латинізація України. Кої її задумав? І які наслідки цих тупих предложень чиновників?
Ко може бути заграничний суфльор за їх спину? Це може цей процес бути названим деукранізація. Знаєте, як наслідки всіх таких глупих предложень чиновників, а до того недавно предложив, як говорять ветеринар Данілов, у нього більшої освіти і не є, може і не є, не знаю, як там. Но хто може бути заграничний тот, хто підказує? Ми знаємо хто. Діло в тому, що латинізацію готовили іще венгри для русинов у началі ХХ віка. Русини одбили латинізацію. Потім та латинізація почала нас переслідувати у составі Чехословакії, де чехи-словаки мають латинику, а єдині русини у Чехословакії обладали кирилицю. Но тоді вже нам задівали сюди, що діти, русини мусяться вчити по-чеськи, бо чеська держава. Але у Радянському Союзі також була та ленінські комуністи планували ввести для руських іменно латинізацію, щоб, як вони казали, одорвати православних від їх корней, а підсунути їм примітиви латинські. На жаль, ми удивляємося, що і нині австрійці, католики, фанатики, навірно, сьогодні предлагають і платять такі діла про те, щоб латинізувати Україну. Но мене удивляє, чому днеска уніяти публічно закликають до латинізації. Ведь історія церкви греко-католицької, уніатської, повна боротьбою людей, протестів проти латинізації. Чому вони нині не виступили з протестом проти цієї всеукраїнської глупості? Латинізація, ми знаємо, проєкт латинізації не лише Данілов предложив. Там уже є законопроект давно під сукном, держить чекать свого злого часу такий законопроект. Но ми напоминаємо всім, даже якщо б українська влада заставила всіх українців перейти на латинику, в чому я сумніваюся, ми, русини в Закарпатті, ніде не приймемо латиницю, а будемо держатися до скончання віка кирилиці, славної, благодатної, на 3 голови вищої і більш совершенної, чим бідна, узка латиника. Напомню всім латинізаторам. Латиника не має звуків ж, ч, ш, щ, немає ю, я знаків, немає, а головне, немає звука без котрого русинський язик не язик, а немає звука і. До речі, тут звук українська мова теж зберегла. То як українці будуть писати лінивий, лінівій або другима сміх і здівательство? Однако, то, повторю, роблять неуки. Ми же, знає добру історію і лінгвістику, кажемо, отвергаємо оту всеукраїнську глупость про латинізацію. Брестську унію заводила польська держава огнем і мечом. Ужгородську унію також огнем і мечом. Днеска позираємо в Україні на создающийся союз власті із ними. Невже унія сама без поддержки власти не життєспособна? Ми думаємо всі, що ото є так. Бо при всіх властях з моменту, я би додав ще, невже унії не можуть відбутися добровольно, а тільки лише державними ресурсами і силовими методами властей. Замітьте, унію Брестську вводили у 1596 році власти Польщі, король і його вся світа, всі ті фанатики підтримали унію і постійно держали, фінансували, переслідували православних і збивали, забирали храми. Да і нині при помочі тих же властей, думаю, польських, також судів сьогоднішні, спецслужби, робиться антиправославна робота. Також і власти Австрії насильственно ввели у 1646 році Ужгородську унію, теж репресивним путем. Запрещає православним молитися і зганяє православних, забирає храми,
Почому уніяти нині не кажуть, що усі православні храми, коли заводилася унія, 1000 священників було православних, тільки же і храмів, почому вони стали зразу тоді уніатськими, і то ся рахувало нормою? Ведь грубо ся нарушало право людей. У імперії можна було австрійським бути православним, но до розпада її православних переслідували, особливо подкарпатських русинов. Що видимо нині в Україні? Усі три відки державної власти, парламент, правительство і суди, да вже і другий президент восстали преступно проти канонічної церкви. Причому можуть казати, не казати, но діяння їх свідчать про то. Усе публічно, вже не стидяся, не бояся мірового позору і Божої кари у наглій преступній формі нарушає Конституцію України. І почти українські всі закони насильственно вводять в страну назві якісь там другі церкви. І тим більше говорили, що буде автокефалія, а фактично в Україні зліпили всього лиш навсього митрополію турецьку, стамбульську. Лживо видаває її за будто би автокефальну, независиму церкву ПЦУ. Жалко. Но історія все поставить на свої міста. І любі чиновники, котрі займалися в свій час не своїми ділами, не згідно їх статуса, вони будуть покликані колись так красиво, торжественно на суд. Арестович, думаємо, від імені правителів київських, висказав задум перших особ держави – змінити назву держави «Незалежна Україна» на міфічну Русь-Україну. Що це за новость? Арестович думає не сам. Як ви кажете, від імені правителів київських, да й других, висказав задум і тим самим якби відкрив які плани, тайні плани змінити назву держави. Незалежна Україна на міфічну Русь-Україну. Но призыв к такой измене названия без спеціального закону, без референдума, це є злочин. Арестович мав бути вже арестований. Але він Арестович. Арестовичів не арестовують. Їм хоч що може говорити. А національність українців він предлагає змінити, о чудо, на національність русини. Та 30 років радянсько-українські комуністи, котрі переформувалися українських націоналістів, б'ють і збивають у Закарпатті русинов. Потім часть із них стала нацистами. Ведуть шалену боротьбу, даже велику війну із многими жителями Закарпаття, з русинами, обзиває нас сепаратистами лим за то, що ми мирний народ, церковний народ, мудрий народ, скромний, освічений народ. Хочемо присокотити, зберегти ім'я, з яким мама нас родила. Тому що національність – це питання національності, питання мами, котра мама тебе родила. Мене родила русинка. І наших людей, почти 1 мільйон у Закарпаттю, родили русинки. Но від іменно з цим нам, колись радянсько-українські танки анексували державність Русино-Подкарпатську Русь у 46-му році. І тоді вже почалися переслідування і запрет русинов. Україна недавно ще розпалила 4-річні судові переслідування русинов. Закарпаття, визивавши на допит у СБУ вище 600 людей, іменно як русинов. Як русинов. Хоча мене в суді теж тягли 4 роки, і я просив суддю, зафіксуйте, я русин, а він мене насильственно, вдумайтеся, насильственно записав мене українцем, хоча я казав, я український громадянин, но по національності русин. В Україні ревуть усі про свою анексію Крима. Да, це боль. Хто не скаже? Анексія Крима – боль. Ну, мало хто із тих плачущих знає, що як їх предки анексували землю і республіку Русинов, Подкарпатську Русь, як грубо заборонивши ім'я русинов, захвативши 600 русинських школ, перевели їх на українську мову, бібліотеки спалили, мільйони книжок палили,
А май смілих русинов, котрі не хотіли стати нараз українцями, в сталінські концлагеря направляли около 80 тисяч. І от коли правителі за 30 років утверждали українську ідентичність, ми сказали, добре, ми, русини, володіємо українською мовою не хуже, ніж галичани або полтавчани. Но ми маємо право мати регіональну мову русинську, і закон, коли був прийнятий по регіональній мові, він свою силу не втратив. А також ми уважаємо національність українців. Але ми хочемо напоминати, що українці київські вже ніколи не будуть русинами. Навіть галицькі українці, котрих Австрія перевела всіх у галицьких, із галицьких русинів у галицьких українців, вже ніколи не вернуться на русинство. Вони його похоронили. Похоронили комуністи, похоронили націоналісти, похоронили. Но є один регіон, благословенний, де русини не дали себе закопати. Закарпаття, Подкарпатська Русь, частина Словакії, частина Польщі, частина Мадярщини, Румунії. Навіть у Молдавії є русини. Не говоря про Чехії, не говоря про Америку, Канаду. Господи, скільки нас є в світі? Говорять 2-3 мільйони. Ми лише кажемо, що творять правителі в Україні? Так собі хотіли би і державу міняти ім'я, і національність міняти. Ми вже то пережили, коли комуністи українські міняли русинам національність. Нічого не вийшло. Один відомий професор Ужгородський написав колись статтю «Як русини стали українцями». Ми тоді у відповідь написали йому у 2 рази більшу статтю «Як русини так і не стали українцями». За ту статтю професор став професором і великим і славним для держави, але для русинського народу він оказався той, хто предав його коріння. Ми же держимося русинства не тому, що це комусь інтересно. Ні Росія велика не знає за русинов, ні Америка до кінця не розуміє, хто такі русини. Но ми знаємо самі, а цього достатньо, щоб ми держали русинами, православними, часть русино-греко-католиків, і ми дуже просимо, щоб, хоча тут в Закарпаттю ми не пішли один на другого всякими війнами, хто вже став православний, хто греко-католик, уже держимося, но культура єдна, язик єдин, історія єдна. І тому що ще недавно ще й Папа Римський об'явив, що уніатська церква ужгородської традиції оказалася тепер дійсно прямого підчинення, союріс, тобто підтвердилося, і вона не лише на рівні із українською греко-католицькою церквою, фактично галицькою, а ще й на голову вища від неї. Отже, ми, русини в Закарпатті, українські громадяни, і ніколи не приймемо ніякі зміни без того, якщо б то була воля всього народу на референдумі. Ну а поки що, вітання всім українцям даємо ми, русини Закарпаття. Многоє вам і благає літа всім українцям, особливо православним нашим братям. ФЮН прийняла резолюцію по русинам в Україні. Яка суть того рішення? ФЮН прийняло рішення іменно по резолюції по русинам. Там виступали і мадяри за нарушення права венгрів в Україні. ФЮН знає, що в Україні венгри, хоча і не мають права корінного населення, тепер їх заставляють на українську мову всіх перейти, але вони венгри, вони ся Україною признають венграми, вони язик свій мають венгерський, а от русини в Україні розтоптані владою як комуністичною українською, так і нинішньою, не признаває ні національність, ні язик, ні культуру. І тому навіть ЄС повела себе грубо, тому що до сих пор за 30 років пишуться письма, а ЄС, Європейський Союз, глухонімий, підкреслюю ще раз, хто не має доброго слуха, глухонімий к нарушенням прав і свобод русинов Закарпаття. Ну, інтересно, що на днях з 9 до 12 сентября проходив у італійському місті Трієст 65-й конгрес Федеративної унії європейських меншин ФЮН. На конгресі брав участь і наш Євген Жупан, голова Народної ради русинов, і совмісно і голова
Карпатське Русинов, котрі реєстровані там один котрих, і ми знаходимося. Та організація має туди 140 учасників прийняла із 20 держав світа. Так от, іменно там було подано наше письмо, його передав наш поважний Євген Євгенович Жупан, де було указано, що делегати Конгресу, ізучивши ситуацію, прийняли резолюцію. Резолюція апелює, щоб признати Карпатське Русинов в Україні як автохтонну національну меншину на Україні. Согласно українського закону о корінних народах України з 1 юлія того року реально є корінним народом автохтонним і етнічна група русинов. Почому так жорстко і злочинно влада України, як Верховна Рада, виключила русинов із числа корінного населення? Зато признання русинов за автохтонну національну меншину було би і признанням русинов і зняттям з України клейма недемократичної держави, саме великого клейма. Як би його не прикривали наші дипломати за границю, казали, русинів вже нема, там все стало двоє-троє, такі вони шпіони. Однако ФЮН шпіонів не слухає. ФЮН прийняло рішення. В общем, світ знає про наші проблеми. Благодаримо ФЮН, благодаримо учасників отого конгресу і віримо, що наконець Україна колись відкриє свої вуха уважності до демократичних законів Європи. І не тільки хвалитися, що рветься в Європу, а грубіше нарушає європейські принципи, а й наколись хоча б в вопросах русинів зняли б одно хоча б клеймо антирусинськості, антирусинства, фактично навіть по українським законам, злочинного. Появилося обращення Петра Петровича Толочко до вчителів. Який смисл обращення? Обращення уважного академіка Петра Петровича Толочко зв'язане з тим, що в Україні кожні 5 років, коли появляється новий президент, переписується історія держави. Кожний новий правитель починає рахувати себе впавшим з неба, і що він єдинственний спаситель України, єдинственний, котрий попередні були недобрі, всякі такі, а він єдиний, котрий починає спасіння України, і починаються злочини. Так от, починаються писати нові історії, каже Петро Петрович, наповнені фейками, казками і надсмішками. Толочко просить вчителів не слідувати такому безобразію, а преподавати дітям правдиву історію, дітям, аби не ламати їх психіку діточу. Бо діти так відчувають, де є обман, де є біда, де є ота велика несправедливість. Ми віримо, що до цього обращення Петра Петровича Толочко і ми би сьогодні приєдналися, і многі історики правдиві в нашій державі, учителі, викладачі історії. Будьте дуже уважні, викладай історію дітям, не ліпля їм оті фейки, які тепер кладуть політичні люди, ліплять історію несправедливу. Бо, думаю, і за це, може, і суди вас не будуть судити, тих, хто писав такі історії, але, по крайній мірі, ганьба вам в історії гарантована. Ми віримо, що правдива історія завжди правдива. Ми віримо, що Закарпаття завжди має свою історію, і в складі України ми підтримуємо загальну українську історію, в якій ми добрі діти, добрі громадяни, ну і православні Української православної церкви канонічної, де предстоятель блаженніший митрополит Онуфрій. В останнім часом в Америці появилося много дослідників, що займаються історією русинов. Що їх заінтересувало? Американських русинов завжди інтересувала наша історія. Є там в Америці конгресмен Меділ Маккормік, котрий вернувся з Європи і описував оті жесточайші муки і гонення, що він знайшов в Богемії в тих концлагерях. Чеська преса уже тоді оказалася предательниця русинов, коли вона замовчувала
і ще більше, чим венська австрійська преса, злочини австрійських властей про мучення русинов у концлагерях смерті. Помнимо, що Чехія уже в 19 віці предала русинов. Потім, коли ми стали частю Чехословакії, Чехія знову направила свою силу для розкола русинов і їх релігії. А потім, уже нікуди булося дівати, в 1938 році, запам'ятаємо цей рік, законом 328 конституційним, Чехословакія перетворилася на федеративну республіку трьох національних держав – Чехія, Словакія, Підкарпатська Русь. Іменно таковою Гітлер розчленив її на всі три частини. Ми призиваємо істориків: не прикривайте правду. Гітлер розчленив Чехословакію на три держави – Чехія, Словакія, Підкарпатська Русь. Потім нас чехи предали. Після війни Прага не мала права написати договор про передачу Підкарпатської Руси Совєтському Союзу. Не мала права. Без самого народу. Однак пішла на предательство. Потім, коли розпався Совєтський Союз, пражська власть також ще раз передала русинов. До сих пор і до нині Прага не помнить історію Першої Республіки Чеської. Коли ми були у президента Земана, то ми йому говорили: ми до вас, пане президенте, прийшли з вітаннями про юбілей, столітній юбілей держави Чехословакії. Однак ми вам кажемо, не просимо від вас ні грошей, ні якоїсь підтримки, ні якогось другого. Просимо єдно. У розговорі із своїми колегами, в тому числі українським колегам, зазвідайтеся, де сидів більше півмільйонний народ русинов, який чехи преступно віддали Совєтському Союзу, а українські комуністи в Совєтському Союзі півмільйона людей переписало на українців, і донині нас б'ють, унижають, оскорбляють, судять, у пресі унижають, і тим самим ми отримали ужас, який оказалися чехи предателями. Но іменно той дослідник каже за преступлення у концлагері Талергоф, що там було число гражданських лиц, офіційно признаних казненними за політичні преступлення. І у перших 18 місяців особливо. Но між тими тисячами інтелектуалів русинів були поміщені в лагеря для інтернірованих. Оті були наші русини, культурні, красиві і інтелігентні, забиті були австріяками в антисанітарію, подвергалися всяческим лишенням, смертність була страшно висока. В австрійському парламенті депутат Чеського національного парламенту Стрибний дав ужасний отчет про обращення з інтернованими жертвами, серед котрих була жінки, дівчатка і старі мужчини, котрих часто відправляли у ланцах, у цепях, котрі обично толпилися в грязних грузовиках для скота. І ще одна цитата є там у дослідників. В одному случаю група із 43 людей була вбита на дорозі отрядом мадярської поліції. В штирійському лагері Талергоф многих побивали до крови і навіть питали. У течение первых 3 днів і ночей октября представителі всіх полів жінок розбили лагерь під відкритим небом, без якогось жилья. Після дезінфекції жінкам і дівчатам приходилося роздіватися, бути голими перед людьми, мужчинами, у холоді, поки вони знову не одінуться у свою одежу. Епідемія свирепствувала, не було ніяких претензій на санітарію. Туди приходили європейські комісії, ніч не виділи, а жорстокі охранники заставляли їх пробиватися по коліно через грязь на пути до уборних. Ужаси Талергофа откидують лагер даже Віттенберга у просто тінь своїми злочинами. Но ми одно знаємо. Ми сьогодні живемо в той час, коли приказка русинов «говори зася» вступає в силу.
Ми мусимо говорити всі за ся, говорити за русинов. Навіть ті русини, котрі вже стали себе іменувати українцями і прийняли українську ідентичність, не будемо на вас сердити, маєте право. Но у Словакії і такі, котрі стали словаками, написали в переписові, що рідний язик русинський. І ви так зробіть, коли будуть переписи, поддержіть. Хоча в Україні бояться переписа як смерти, а в Україні не дають русинам зробити справедливий перепис, то значить ми будемо надіятися, що прийде час, коли буде під егідою Європи проведений спокійний, демократичний, вільний перепис, де виясниться, що в Закарпатті не менше 800 тисяч місцевих карпатських, і по Конституції Чехословакії подкарпатських русинов. Многі літа в нашій державі Україні і многі літа всім нашим русинам, котрі пам'ятають свою національність, не бояться говорити по-нашому, бо лише так поступаючи, ми колись і перед Богом будемо мати чисту біографію, чистое слово казати, Господи, хоч і били нас, угрожали нам, но ми не прийняли чужу ідентичність. Ми русини. Ми русини. Ми русини. Будьте здорові. На цьому нашу передачу закінчено. Будьте здорові! І з Богом святим.